коронавірусу кінець? У світі розпочалася масова вакцинація від ковіду. Щеплення вже встигли зробити перші особи держав. Королева Єлизавета, Папа Римський, Джо Байден та інші. Ба більше, цього місяця планують розпочинати щеплення від ковіду і в Україні. Я ще в таких роздум'ях, розмишленнях, тому що я правда не знаю, як до цього відноситися. Мені здається, що в даному випадку буде значно менше шкоди, якщо я знову захворію коронавірусом, ніж від тої вакцини, яку ніхто не знає. Вакцину треба робити. Це чудо взагалі науки. То все ж робити чи не робити щеплення від коронавірусу? Ось у чому питання. З одної сторони, нужно быть человеком цивилизованным и прививаться. С другой стороны, эта тема очень пугает. И не дивно, адже мережа переповнена різними жахами. Как там кто-то погибает, у кого-то там лицо перекосило после этой прививки. Справді, схожої інформації вистачає. Ось, наприклад, пишуть, що в Ізраїлі 13 людям паралізувало обличчя після вакцинації проти ковіду. А ось жахлива інформація про те, що у Німеччині після ковідного щеплення померло 10 літніх людей. І це тільки маленька часточка жахіть про вакцинацію, які можна прочитати в інтернеті. Невже щеплення від коронавірусу настільки небезпечне? З цим питанням ми звернулися до лікаря-терапевта. Складення від щеплень проти ковіду можливі, як і при інших вакцинаціях, які ми проводимо. Це може бути, перш за все, це алергічна реакція. Алергічна реакція на якісь із елементів цієї вакцини. Це може бути побочна дія, це може бути біль, там в ділянці уколу може бути подразнення, якесь зуд. За словами спеціаліста, вакцинація здорової людини аж ніяк не може призвести до серйозних ускладнень або смерті. До цього призводять інші чинники. Неправильне зберігання вакцинації, воно може призвести до смертельного випадку. Якщо організм людини ослаблений, то воно, воно може призвести до летального випадку. Тим часом тема щеплень від ковіду продовжує обростати різними чутками. Через вакцинацію від коронавірусу в деяких зіркових парах виникають суперечки. Не знаю, я ще в роздум'ях. Хочется, конечно, летать везде, хочется везде, как говорится, ездить, не бояться, выходить в люди. Тут такой сложный вопрос, конечно. І поки Камалія сумнівається, чи варто робити щеплення від ковіду, її чоловік вже має щодо цього чітку позицію. Вакцину треба робити. Вот это все эти истории про там, что тебе типируют, там у тебя там генетику, там ДНК поміняється, сама зміниться. Це взагалі чуш собачий взагалі. Але виявилось, що Камалію у безпеці вакцинації не так уже й просто переконати. Зараз Обама, Буш, Клінтон, всі вони сказали, що вони на публіку будуть робити вакцину. Чтобы... Ну, многие люди пишут, что они типа, себе уколят одно что-то, говорит, физраствор, типа, уколят, а скажут, что они укололи вакцину. Ну, вот, типа такого. Все, конечно, осторожно относятся. Ну, вообще медики сами по себе всегда говорят, знаете как, когда проходит 10 лет и есть исследования, то, конечно же, тогда уже можно какие-то делать выводы. Есть ли какие-то побочки от этого всего? Саме те, що вакцина від ковіду абсолютно нова і насторожує людей. Нет еще таких длительных исследований о побочных реакциях. Мені здається, що в даному випадку буде значно менше шкоди, якщо я знову захворію коронавірусом, ніж від тої вакцини, яку ніхто не знає, яким чином вона повернеться до нас навіть за рік, не кажучи вже за якийсь великий проміжок часу. Тож чи варто хвилюватися через відсутність довготривалого дослідження щеплень проти ковіду? Однак, за словами терапевта, вакцина не може бути випущена без достатньої кількості досліджень. Тож боятися не варто. Є статут і є передумови вироблення і випробування вакцини, які прискорити неможливо. Так, можна прискорити документальну складову, але саме випробування медичного препарату пропустити неможливо. Єдине, що я хочу сказати, щоб люди розуміли, що це противірусна вакцина, вона не захистить від захворювання. Вона захистить тільки від того, щоб людина легше перенесла дане захворювання.
тим часом серед зірок є ті, хто точно не планують робити щеплення від коронавірусу. Я просто не розумію, чому так людей зараз прямо всіх нас накручено, то, що ми повинні всі зробити цю вакцину. І коли переболієш 60%, вона сама йде на спад. Це все очевидно. І вона вже йде на спад. Я там заболію, буду лічитися. Я не вірю, що його нету. Да? Заболію, буду лічитися. Але я знаю, я сьогодні займаюся імунітетом. Я розумію, що його треба тримати в тонусі, тому що, може бути, помимо коронавірусу, просто грип сезонний, да, ОРВІ. Дружина Володимира Остапчука, Христина, теж не має великого бажання робити щеплення проти ковіду. Я взагалі, в принципі, проти, я не вакцинувалась ніколи від грипу і так далі. І багато дуже за. А серед тих, хто за вакцинацію, і коханий Христини Володимир Остапчук. Если эта вакцина сертифицирована Соединенными Штатами, Великобританией, Евросоюзом, значит, она проверена. И я с удовольствием, для того, чтобы еще раз не заболеть, поверьте, я бы этого никому не желал. Я бы, конечно, сделал себе прививку. Солидарный с Володимиром и фронтмен гурту «Без обмежень» Сергей Танченець. Я тільки я отримую розуміння, що там дана вакцина безпечна і найголовніше, вона ефективна, то я обов'язково зроблю щеплення. Тож на черзі питання. Як обрати безпечну вакцину проти ковіду? Всі слухають телевізор і чують, да, що будуть ввозити в Україну вакцини фірми Pfizer, будуть ввозити вакцину AstraZeneca, будуть ввозити, можливо, вакцину китайського виробництва. Але на сьогоднішній день обрати вакцину, яка діє, самостійно буде дуже складно. Тому краще всього це по пораді лікаря. Та й це ще не все. Щеплення проти ковіду багатьох лякає ще й через чутки. Буцім вакцинація буде примусовою. Мені здається, що один момент тут дуже важен, що це не повинно бути обов'язковим. Вот. Не можна людину заставляти. Він повинен сам до цього прийти і сам нести відповідальність за свою життя. Дуже багато говорять про там, паспорти імунізації і таке інше. Я щиро вірю, що такого не станеться, тому що все ж таки ну, це порушення конституції майже всіх країн світу. Але знову ж таки, якщо рано чи пізно стане там, питання, що або ти сидиш невакцинований і тільки тут, і більше нікуди, або ти вакцинуєшся і зможеш знову ж таки там подорожувати, для тебе відкриті всі кордони і можливості, то тоді я знову ж таки, мабуть, передумаю якось цю ситуацію, але на даний момент ну, точно ні. З обережністю до вакцинації від ковіду ставиться і дружина Тимура, Інна Мірошніченко. Ба більше, її обурює навіть сама думка про те, що щеплення можуть бути обов'язковими. З точки зору прав людини, мені не зрозуміло, як втручання в моє здоров'я і тіло може бути обов'язковим. Це абсурд, і світ сходить з розуму. Я не буду вакцинуватися і не дозволю вакцинувати своїх дітей. Що ж, кожен має право на свою думку щодо доцільності вакцинації від ковіду. Та, звісно, ми не могли не запитати у фахівця, чи варто все ж робити таке щеплення. Коли в Україні з'явиться вакцина, то всім своїм пацієнтам я завжди буду радити для того, щоб пройти вакцинацію. Але наскільки буде зберігатися імунітет від цієї вакцини, на сьогоднішній день вам навряд чи хтось скаже. Тим часом зірковий шлях бажає вам міцного здоров'я та тривкого імунітету. І нагадуємо, робити щеплення можна лише після консультації зі своїм лікарем.